Неначе пороблено. Нова трагедія в Харкові і знову за участі тієї самої марки авто. Чутки, страхи, брехня. Російські інтернет-агенти дискредитують вакцинацію в Україні, твердить РНБО. Дуже тяжко пережити, відносно легко запобігти. У Всесвітній день боротьби з інсультом розкажемо, як уберегтися від недуги. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, у Харкові ще одна ДТП за участю «Інфініті». Загинула жінка. Як повідомляють у Нацполіції, на «Зебрі» автівка-порушник ударила перехожу. За кермом автівки була 31-річна жителька Харкова. Раніше правил дорожнього руху вона не порушувала. Ну, а загиблій було близько 70 років. Вона перетинала дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від удару позашляховика її відкинуло на зустрічну смугу просто під колеса легкового «Део». Ця аварія сталася буквально за 100 метрів від нещодавнього резонансного ДТП із іншою «Інфініті». Увечері 26 жовтня 16-річний водій намагався перетнути перехрестя на червоний сигнал світлофора та зіткнувся з машиною. Унаслідок автотрощі на місці загинув чоловік. Трьох людей доправили у лікарню з тяжкими травмами. В Україні другий день. Сумний рекорд за кількістю хворих на коронавірус. За добу майже 27 тисяч нових випадків ковід. Від ускладнень померли 648 пацієнтів. Серед інфікованих майже 2 тисячі дітей та 500 медичних працівників. Відзавтра іще 7 областей – Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Хмельницька, Чернігівська та Львівська – перейдуть до червоної зони карантину. Київ почервоніє із 1 листопада. І відтак, Київ із понеділка почервоніє. Які обмеження торкнуться киян, чи працюватиме громадський транспорт та що загрожує порушникам карантину, це все пояснить Тетяна Радченко. Міський транспорт, метрополітен курсуватимуть у звичному режимі. Але скористатися ним можна буде за трьох умов. Наявності ковід-сертифіката або ПЛР-тесту, або довідки про одужання від коронавірусної хвороби. Пускатимуть у транспорт і тих, хто отримав одну дозу вакцини. Це жовтий сертифікат. За дотриманням нових ковідних правил стежитимуть спеціальні групи правоохоронців. Документи перевірятимуть вибірково. А тим, хто ігноруватиме правила – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Але це про дорослих. Дітей до 18 років обмеження не стосуватимуться. Без зеленого сертифіката про повну вакцинацію, а це дві дози, заборонено працювати та відвідувати. Торгові центри, заклади громадського харчування, хостели, заклади соціального захисту, спортивні зали, фітнес-центри та басейни. Під забороною також проведення всіх масових заходів, планових заходів із госпіталізації. А ось до роботи навчальних закладів влада суворіша. Із наступного понеділка школи перейдуть на дистанційку. Дитячі садки працюватимуть, знову-таки, але за умови 100% вакцинованого персоналу двома дозами. Тетяна Радченко, новини, телеканал «Інтер». Росія провадить в Україні масовану кампанію проти вакцинації. Про це йдеться у сьогоднішньому звіті Ради національної безпеки та оборони. У документі наголошено, що кремлівські пропагандисти використовують ЗМІ, соціальні мережі, у тому числі телеграм-канали та месенджери, аби максимально применшити рівень вакцинації в Україні. Зокрема, кремлівські агенти сіють такі неправдиві сенси. Перше, вакцинація – це вбивство. Та друге, щепитися украй небезпечно. Водночас російську аудиторію кремлеботи переконують, що імунізація є необхідним заходом для стримування поширення вірусу. Ну а сам протиковідний препарат, ясна річ, заборонений. У розвинених країнах «Спутнік В» безпечний. Важливість протидії в медійному просторі дуже добре розуміють у провідних державах цивілізованого світу. Так, найвідоміший виробник якісних серіалів, американська компанія HBO, готує черговий багатосерійний фільм під назвою «Лондонград».
В основу сценарію покладено книжку британського журналіста Алана Ковала «Останній шпигун» про колишнього російського розвідника Олександра Литвиненка. Режисером виступить Брайан Фогель, це автор документального фільму «Ікар» про допінговий скандал у російському спорті. Нагадаю, Олександр Литвиненко утік із Федерації 2000 року. У Великій Британії він опублікував книжку під назвою «ФСБ підриває Росію», у якій стверджує, що саме російська служба безпеки стоїть за вибухами житлових будинків Росії 99-го року. В РФ книгу чи не одразу назвали екстремістською, ну а за 6 років, 2006-го, Литвиненка, і це вже доведений британськими слідчими факт, за наказом Кремля було отруєно полонієм 210. Виконавцями вбивства стали колишні колеги Литвиненка Дмитро Ковтун та Андрій Луговий. І, до речі, головну роль Олександра Литвиненка в серіалі зіграє зірковий британський актор Бенедикт Камбербетч. Він же виступить виконавчим продюсером проєкту. Дати виходу Лондонграду на екрани ще не оголосили. І далі до щоденного реального серіалу під назвою «Український Донбас». Від початку нинішньої доби ворог там устиг поранити одного українського військовика. Поблизу Причепилівки по позиціях Збройних сил України противник ударив із автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Докладніше Руслан Сміщук. Поколоті, порізані вибухами дерева, окопи та суворий степ навкруги. Це передові позиції в районі Попасної, що на Луганщині. Напередодні, внаслідок чергового ворожого обстрілу, на цьому напрямку поранено двох українських солдатів. Але постраждалих військовослужбовців могло бути значно більше. Врятував випадок та міцні укріплення. Ось сюди вдарила ворожа керована протитанкова ракета. Я присів собі в тій кімнаті, це мене і спасло. Там вглиблення є. Прильот тура перших. Там. З Андрієм попитаю. Ну, я тут думаю, що то таке не пущу, може, думаю, міна чи що. І другий війшов сюди. Останні дні тут суттєве загострення. Кількість ворожих обстрілів зросла, калібри також. Почастішили обстріли з боку противника, але ми в штатному режимі виконуємо свій військовий обов'язок. Відбулася ротація певного корпусу ЛНР, який доволі було відразу заявлено войовниче налаштовані. Від такої войовничості ворогів потерпають не тільки наші оборонці, а й мирні жителі. Там пойма загорілась, там ще в огороді впала одна. Одна возле того дому, вон він дом одинокий. Одразу два селища на Луганщині опинилися під вогнем ворожої артилерії. Снаряди били прямо по житлових вулицях. 122-й калібр, самохідні установки, скоріш за все. Були обстріляні населені пункти Тряківка, Трьохізбінка. Всі прильоти були по мирному населенню. Як ви сказали, чи дісталось нам? Ні, нам не дісталося. Люди кажуть, такого тут давно не було, але пам'ять про вогняні 14 та 15 залишила вже напрацьовані рефлекси. Тож, почувши перші вибухи, приходи, як тут кажуть, люди почали ховатися по підвалах. Люстра зашаталась в домі, я встала, отошла. Потім показався хлопок і от запах то лі сіри, то лі чого-то такого. Ну все, я взяла документи, йшла в підвал. Минут 40 просиділа. Коли вийшла, от результат. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Партнери США мають підтримати Україну. І з такою заявою Пентагон звернувся до союзників, закликавши їх зняти обмеження на постачання нам летальної зброї. Про які саме поставки йдеться і хто, на відміну від Америки, ще не дав зелене світло для України, розкаже Дмитро Анопченко. Джавеліни, які передали Києву Сполучені Штати, у Пентагоні вважають ще й символом. Мовляв, не просто зброя, сигнал. І щодо підтримки, що Америка надійний союзник і прийде на допомогу в разі потреби. І щодо політики в рамках НАТО, що вслід за Вашингтоном і решта країн Альянсу можуть постачати свою зброю Україні. Цей сигнал у ЄС, очевидно, почули не всі. І в Пентагоні зараз закликали союзників і партнерів все ж таки зняти власні обмеження щодо Києва. Таку заяву зробила під час дискусії в Американському центрі стратегічних і міжнародних досліджень заступниця міністра оборони, яка відповідає за Україну і Росію. All
Усі союзники мають зняти свої обмеження на постачання летальної оборонної допомоги. Штати вже надали джавеліни. Частину з них Україна додатково ще й купила. І це приклад того, що ми робимо. Але й досі є низка союзників, які зберігають обмеження. Хтось стосовно програм оборонної допомоги, хтось навіть щодо продажу. Купер дипломатично не назвала конкретних країн, яким адресувала заклик. Але аналіз ситуації показує цей меседж до Європи. Та ж Канада, наприклад, ще 2017-го включила Україну в дозвільний список на постачання стрілецької зброї. Вже 2018-го був перший контракт на снайперські гвинтівки. А от у Європі зволікають. У тієї ж Німеччини Київ дуже давно просить штурмові гвинтівки, радіообладнання і бронетехніку. І не подарувати, купити. Але офіційний Берлін відмовляє. Категорично. А політика Німеччини впливає і на переговори щодо цього з рештою європейців. Україна повинна мати можливість купувати засоби, які потрібні їй для захисту. І я би хотіла, щоб ці обмеження скасували. Купер також наголосила, Україна залишається у фокусі уваги американської адміністрації. І якби не вчиняли союзники Америки, тобто змінять вони свою позицію чи ні, Вашингтон продовжить надавати допомогу, яка Києву необхідна для захисту. Чергова партія джавелінів і снарядів для них, яка прибула нещодавно, тому підтвердження. Але пріоритет змінено. І передусім, увага зараз навіть не до сухопутного кордону, а до Чорного моря. І до засобів, які б дали Україні можливість його контролювати. А це і радіоелектронна розвідка, і швидкі патрульні кораблі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Південна Корея видала Сполученим Штатам 38-річного росіянина Володимира Дунаєва, хакера, учасника злочинного угруповання, яке розробило програму TrickBot. Це вірус, завдяки якому зловмисники викрадали банківські дані та персональну інформацію людей та організацій по всьому світу. Росіянина звинуватили у відмиванні грошей та вчиненні комп'ютерного шахрайства та крадіжок. Згідно з цими звинуваченнями, у США росіянину загрожує до 60 років ув'язнення. Перекувати кіберзлочинця на корисного для держави фахівця вирішили в українському Мінцифри. Там узяли на стажування шахрая, який продавав в інтернеті фейкову дію, що підробляє сертифікат про вакцинацію. Цього тижня ми про це розповідали. Ну, а про це, власне, про стажування повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Утім, як зазначили, стажування у Мінцифри не зашкодить притягти молодика до відповідальності. Раніше повідомляли, що правоохоронці після обшуку в оселі комп'ютерника відкрили кримінальне провадження, і стаття передбачає позбавлення волі до 6 років. Купуючи приватний будинок, відтепер можна одночасно отримати і право на земельну ділянку, де стоїть дім. Це передбачено у відповідному законі, який нещодавно набрав чинності. Правило діє також і під час передачі майна у спадок та купівлі незавершеного об'єкту будівництва. Винятком є нерухомість державної та комунальної власності. Бензин і дизель знову подорожчують майже на гривню. Про чергове підвищення граничних цін на пальне повідомили у Мінекономіки. У листопаді з урахуванням торгівельних націнок максимальна ціна на бензин на АЗС становитиме 33 гривні 20 копійок за літр. На дизпальне – 32 гривні 70 копійок за літр. Порівняно із серединою жовтня допустима ціна на бензин зросте на 63 копійки за літр, на дизель – на 72 копійки. Від початку року ціни на бензин підскочили на майже 22%, на дизпальне – на 17,5%. Із 1 листопада на українських автошляхах з'являться нові дорожні знаки. Про зміну ПДР повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олег Білошицький. Буде, зокрема, помічено доріжки для пішоходів, діагональний пішохідний перехід, встановлено окремі позначки про початок і кінець платної дороги, місце для заряджання електрокара. Нові знаки також повідомлятимуть про види громадського транспорту, заборону руху, місце ДТП та розташування евакуаторів. Окремий набір передбачили і для велосипедистів – від зазначення смуг до напрямку руху. Також за новими правилами з'явиться жовто-червона розмітка доріг, яка визначає зону, на яку не можна виїжджати, якщо на перехресті затор.
Уряд Ізраїлю вирішив взяти на роботу 2000 будівельників із України. Про це повідомили у ізраїльському посольстві. За офіційними даними, нині в країні працюють 1250 українських будівельників. Нову групу фахівців планують відібрати шляхом конкурсу за участі ізраїльських екзаменаторів. Його проведуть на базі Київського регіонального вищого профучилища будівництва 11 листопада. Оксана Тупальська, новини, телеканал Інтер. Настала осінь, а це значить, що почали палити листя. Бій паліям влаштували рятувальники на Черкащині. Надзвичайники проінспектували села, де вже не раз місцеві палили сухостій. І це призводило до масштабних пожеж. Докладніше, Станіслав Кухарчук. Ця пожежа – яскравий приклад недбальства. Хтось запалив траву, а люди залишилися без житла. І таких пожеж тільки від початку року на Черкащині понад 400. Палії активізуються навесні і закінчують пізньої осені. І не лякають їх навіть драконівські штрафи. Де ви взагалі діваєте листя? Саме такі відповіді постійно чують надзвичайники, коли інспектують села. У Леськах громада спеціально вирила дві компостні ями, у які можна звозити сухостій. Та жителі за весь літньо-осінній сезон заледве заповнили лише одну. Бачу, помідор, ну, це хтось гілки привіз. Ну, вони теж перегніють, але для цього треба більше часу, звичайно. От... Прийде, вже що десь закінчиться цей період, бульдозером згорнемо його туди. Буквально за 300 метрів від компостної ями суцільне згарище і дим. Двоє робітників палять сухе гілля. Рятувальники обурені, кажуть, днями тут уже гасили масштабну пожежу. В суботу тільки загасили і знову вони працюють на цьому ж місці, знову випалюють. Та робітники нічого поганого у своїх діях не вбачають. Мовляв, виконують підряд із благоустрою території. А як утилізовувати гілля, не знають. Ну, а на що ви їх підпалили? Нам сказали, що ми підпалили. А хто сказав? Зараз прийде власник, знову буде з нами балакати. Власник земельної ділянки теж небагатослівний. Хоч порушення визнає і погоджується на адміністративний протокол. Штраф порівняно невеликий – до 1360 гривень. Люди, наприклад, спалюють це сміття і не знають, що у нас є сміттєзвалище. А, наприклад, коли її викличуть в сільську раду для розгляду цього питання, то їй пояснять, що наступний раз не можна вже спалювати це сміття. Та якщо паліїв спіймають удруге, то їм доведеться викласти з власного гаманця в рази більше – понад 6 тисяч гривень. Анна Каменєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Сьогодні у світі день боротьби з інсультом. Від наслідків цієї недуги помирає кожна третя людина. А майже половина тих, хто перехворів, отримує інвалідність. Водночас лікарі твердять, 80% потенційних інсультів можна уникнути. Як саме, дізнавалася Ольга Клюєва. Згідно з прогнозами, кожна третя людина, яка зараз живе в Україні, яка є дорослою, протягом свого життя захворіє на інсульт. Пацієнти, які пережили інсульт, невимовно шкодують, що не дотримувались простих правил, які могли б оберегти їх від страшних наслідків хвороби. Це добре знають лікарка Юлія Защіпась та її колеги-реабілітологи. Вони допомагають людям, які постраждали від порушень мозкового кровообігу, відновити звичайні функції, ковтання, рухи та, головне, комунікацію із зовнішнім світом. Пацієнти, вони ніби як діти, які заново навчаються мові. За допомогою комунікації ми висловлюємо свої емоції, свої потреби, а пацієнт не може цього зробити. Тому це теж є катастрофа. Вони там плачуть, да, досить часто на заняттях, тому що, ну, людина розуміє, що вона не може написати, вона не розпізнає букви, не розпізнає слова. Це насправді катастрофа для всієї родини, не тільки для самого пацієнта. За рік в Україні трапляється майже 130 тисяч випадків інсульту. Це один з найгірших показників у Європі. Головна причина – хронічно підвищений артеріальний тиск, на що люди часто не звертають уваги, аж поки це не призведе до фатальних наслідків. Подумати, що в вашому способі життя сприяє розвитку інсульту. Це малорухомий спосіб життя, надмірна вага, нездорове харчування, от, і, можливо, шкідливі звички, куріння, зловживання великої кількості алкоголю.
Визначити ризик страшної хвороби можна за допомогою безоплатного застосунку. Завантажуєш безкоштовно на свій смартфон і даєш відповіді на ті запитання, які є в цьому застосунку послідовно. І він показує, що у вас, наприклад, ризик інсульту протягом найближчих 10 років становить 2-2,5%. Це невисокий ризик, вам просто треба вести здоровий спосіб життя. А в іншої людини він, наприклад, може становити 40%. В такому випадку це дуже високий ризик, висока ймовірність. І такій людині обов'язково треба прийти до лікаря. Медики кажуть, симптоми інсульту легко розпізнати. Це порушення мовлення та характерна асиметрія обличчя. Категорично заборонено самостійно надавати медичну допомогу. Слід негайно викликати швидку і доправити хворого в спеціалізований центр. Від оперативності дій часто залежить життя людини. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Ідемо далі. Усі дороги ведуть у Рим. Принаймні, цих вихідних. Італійська столиця готується до зустрічі лідерів Великої Двадцятки. Хто вже прибув, хто вирішив залишитися вдома і взяти участь у роботі саміту онлайн? І головне, які теми на порядку денному? Про все це розкаже Тетяна Логунова. Поліцейські кордони на кожному кроці. В умовах посилених заходів безпеки італійський Рим готується приймати саміт Великої Двадцятки. Це буде перша особиста зустріч лідерів групи від початку пандемії коронавірусу. Ми патрулюватимемо не тільки місце проведення саміту, а й усі сусідні райони для того, щоб гарантувати безпеку демонстрантам, які планують провести мітинги. Акції вже почалися. Сьогодні в центрі Риму активісти кількох благодійних організацій вимагали від лідерів двадцятки негайно забезпечити протиковідними препаратами бідні країни, де частка імунізованих і досі мізерна. Сьогодні в бідних країнах світу імунізовано менше як 2% населення. У Європі 60-70%. Так не має бути. Ми зможемо перемогти вірус лише тоді, коли в безпеці буде весь світ. Лідери двадцятки повинні забезпечити доступ до вакцини усім людям, незалежно від того, де вони живуть. Високі гості вже почали прибувати до Риму. Одним із перших прилетіли президент США Джо Байден і Південної Кореї Мун Джеїн. Сьогодні в них заплановані зустрічі у Ватикані з папою Римським. А от лідерів Росії та Китаю в Італії не буде. Вони візьмуть участь у дискусіях по відеозв'язку. Примітно, що від Німеччини буде одразу двоє учасників. У Римі Ангела Меркель представить колегам свого наступника – соціал-демократа Олафа Шольца. До Італії він летить у складі офіційної делегації як чинний міністр фінансів. Утім, братиме участь у всіх зустрічах канцлерки на полях саміту. Сам саміт почне роботу завтра і триватиме 2 дні. Зустрічатимуться президенти та прем'єри в конгрес-центрі «Хмара», який збудував зірковий архітектор Массиміліано Фуксас. Головні теми – боротьба з пандемією, коронавірусу, відродження глобальної економіки та кліматичні зміни. Просто з Рима більшість лідерів вирушать у шотландське місто Глазго на кліматичну конференцію ООН. Тетяна Лунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну і якраз вдалий перехід на тему клімату. У Туреччині висохло озеро Туз, друге за розмірами в країні. Площа водойми становила понад 1500 квадратних кілометрів, проте через посуху, а також руйнівну сільськогосподарську діяльність цього року озеро висохло. Раніше воно було домівкою для 5000 фламінго, проте влітку птахи загинули через нестачу води. Озеро почало поступово зменшуватися з 2000 року, і ось тепер через підвищення температури, посилене випаровування та нестачу дощу зникло зовсім. Потужний викид коронарної маси зафіксовано на сонці. Його пік припав на вечір 28 жовтня за київським часом. У Центрі прогнозів космічної погоди США встановили, що це спалах класу X1. Це найпотужніший із можливих район сонячної поверхні, в якій відбувся викид, був обернений у цей час до Землі. Останній такий потужний спалах фіксували у грудні 2019 року, тож цими вихідними наслідки спалаху можуть спричинити сильні збурення магнітосфери Землі. Космічний телескоп НАСА «Хаббл» зробив серію світлин зірки CW Лева, відомої вуглецевої зірки, яка, як вважають учені, помирає.
Об'єкт знаходиться на відстані 400 світлових років від Землі. На кадрах добре видно, як світло від зірки пробивається крізь хмари газу і пилу, утворені її ж зовнішніми шарами. Ця зірка – червоний гігант. Вона в 3-5 разів більша за Сонце, а от температура її поверхні становить понад 1200 градусів Кельвіна. Для порівняння, у нашого Сонця вона 5778 градусів Кельвіна. Тепер знову на землю. Марк Цукерберг оголосив про перейменування власної компанії Facebook. Тепер вона називатиметься Meta. Цукерберг зазначив, назва відображатиме новий напрямок розвитку. Зокрема, йдеться про створення так званого Meta Всесвіту. Компанія буде створювати власні продукти віртуальної та доповненої реальності, а також розумні окуляри. Водночас Цукерберг додав, що ребрендинг компанії не вплине на назву соціальної мережі Facebook. From now on, we're going to be Meta. Тепер ми Мета. Наша місія незмінна. Ми прагнемо об'єднувати людей. Наш бренд працюватиме над майбутнім, в якому ми з вами житимемо. Хоча й створення додатків для соцмереж залишатиметься важливим складником роботи компанії. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують випуск подробиць. Рівно о 20-й з остаточними підсумками дня. Не пропустіть. Я прощаюся з вами. На все добре.